Что делаем? Кто я дома? Доброе утро! У нас є ухвала на проведення обшуку. В ході досудового розслідування встановлено, що на початку 2012 року головна наглядова рада АТ «Дельтабанк» Агунхен і за попередньою змовою члени спостережної ради зробили злочинну схему шахрайського заволодіння коштами АТ «Дельтабанк» особливо важливих великих розмірів. Звернувся до АТ «Дельтабанк» про укладання договору кредитної лінії з максимальним лімітом 160 мільйонів гривень. Рахувала грошові кошти в сумі 25 мільйонів 700 тисяч. За погашення 5 мільйонів 386 тисяч. Слідчими управління розслідування корупційних злочинів Головного слідчого управління Національної поліції України за процесуального керівництва прокурорів Офісу Генерального прокурора закінчено досудове розслідування в двох кримінальних провадженнях, пов'язаних з ПАТ «Дельтабанк». Одне з указаних кримінальних проваджень закінчено щодо колишнього власника вказаної банківської установи за ознаками заволодіння майном ПАТ «Дельтабанк» в особливо великих розмірах шляхом зловживання особою своїм службовим становищем та за попередньою змовою групою осіб. Колишній власник ПАТ «Дельтабанк», одночасно займаючи посади голови спостережної ради, а також голови загальних зборів акціонерів у визначених статутом випадках, мав можливість одноособово вирішувати найважливіші питання в діяльності та управлінні вказаної банківської установи, а також мав можливість впливати на прийняття рішень органами управління ПАТ «Дельтабанк». Так, в період з 2013 по 2014 роки власник «Дельтабанк» забезпечив укладання завідомо невигідного для банку договору кредитної лінії з суб'єктом господарювання, який йому підконтрольний та являється нерезидентом, та неодноразове збільшення вказаного кредитного ліміту на загальну суму понад 900 мільйонів гривень. В подальшому вказаний суб'єкт господарювання вказані кредитні кошти повернув лише частково. Внаслідок вказаної діяльності ПАТ «Дельтабанк» завдано збитків на суму понад 897 мільйонів гривень. На цей час досудове розслідування вказаному кримінальному провадженні закінчено та обвинувальний акт щодо винної особи направлено до суду. Згідно з санкцією статті, передбаченою частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, це привласнення, розтрата та заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем, винній особі загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Крім того, закінчено досудове розслідування в кримінальному провадженні щодо колишнього власника ПАТ «Дельтабанк» за фактом ухилення від сплати податків обов'язкових платежів в особливо великих розмірах. Так, колишній голова спостережної ради банку, маючи на меті ухилення від сплати податку з доходів фізичних осіб і військового збору, умисно в податковій декларації за 2015 рік не вніс відомості щодо нарахованого та отриманого доходу на загальну суму понад 153 мільйони гривень. Відповідно, з указаного доходу він не сплатив податків на суму понад 33 мільйони гривень. Згідно з санкцією статті, передбаченою частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України, ухилення від сплати податків, обов'язкових платежів винній особі загрожує покарання у вигляді штрафу від 15 до 25 тисяч неподаткованих мінімум доходів громадян з позбавленням права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Інші співучасники вказаних кримінальних правопорушень, а саме колишній голова Ради директорів банку, колишній заступник директора департаменту банку та керівник підприємства нерезидента оголошені в розшук.
Крім того, розслідування інших фактів, що стали причиною банкрутства банку, триває.